І сьогодні на цій ярмарці всі ми продаємо мед, і ці всі гроші будуть перечислені на ЗСУ. Це мого батька продукт з Полтавської області, місто Кременчук. We buy this because we are proud of the Ukrainian people and the soldiers, and we hope there will be peace very, very, very soon. Good luck for all the Ukrainian people. Where did you come from? From Holland. And all the people are talking about it, how terrible it is. There are a lot of Ukrainian people in Holland. We try to help them with all kind of actions, and we love them all. Я бачу, що нормально вже йде продаж, бо ми продали вже 3 банки меду. Дуже всі полюбляють, як я бачу, з маком їсти. Пиріжки наші. Я думаю, що наше то все є смачне. А я чув, що всі гроші, які будуть зібрані, вони підуть на благодійність. Так, звичайно, на допомогу українцям, українській армії. А звідки ви взялися такі красиві? Ви з України чи з Бельгії? З України. Саме я з Кременчука. Ага. Зрозуміло. Володимир Волинський. А ви звідки? Місто Турка Львівської області. Звідки? Місто Турка Львівської області. Слухайте, ну вся географія тут представлена, ну, правда? Бачите. Ну так. Львівські області. І Кременчук. Зібрались, так. Що у нас такого?